Чоловіка з пакунком речовин, схожих на наркотичні, затримали сьогодні вночі біля стін хмельницького СІЗО. Під час патрулювання співробітниками державної установи «Хмельницький слідчий ізолятор» з зовнішньої сторони охороняємого об'єкта була помічена особа, яка намагалась перекинути через основну огорожу охороняємого об'єкта поліетиленовий пакунок. Ця особа була затримана, після чого була викликана представники національної поліції та оперативної групи. Під час огляду даного пакунку було знайдено спиртомістовну речовину та близько 10 пакетиків з речовиною, схожою на наркотичного походження. Рослинна речовина зеленого кольору та кристали білого кольору. Даний громадянин та заборонені предмети були передані представникам національної поліції міського відділу міста Хмельницького. Права людей з інвалідністю. Пільги. Я прагну рівності. З інвалідністю – це право на повагу. Якби не родичі, друзів, які дуже багато, колеги, які на роботі, було б це дуже важко. Тому що крім оцих місць, без сторонньої допомоги тут не обійтись нігде. Це стосується того, що виїзд з квартири і надалі все. Перший бордюр, перший світлофор, перехрестя. І немає можливості нікуди добратися. Ви готові? 20 членів Хмельницької міської громадської організації «Без бар'єрів» у Дентропарку сьогодні провели флешмоб, приурочений він до Міжнародного дня захисту прав людей з обмеженими фізичними можливостями. Мета ж акції – привернути увагу влади та громадськості до проблем таких людей. По-перше, це проблеми доступності. Відсутність доступності обмежує людей в плані того, що, допустимо, люди не можуть попасти в кінотеатр, в театр, не можуть попасти в деякі, коли є потреба, попасти в магазин, зайти в навчальні заклади. Дуже багато випадків, коли людина, допустимо, може устроїтись на роботу, але для неї потрібні спеціальні умови. Треба створити умови на робочому місці, щоб людина могла працювати. Обрали нового очільника апеляційного суду Хмельницької області. Вперше в Україні на таємне голосування запросили і журналістів. Право голосу в апеляційному суді мають 18 суддів. Присутні 18 суддів, наявний кворум, тому збори суддів апеляційного суду Хмельницької області оголошуються відкритими. На посаду голови апеляційного суду претендували три кандидати – Сергій Болотін, Наталя Федорова та Андрій Костенко. Останній претендент свою кандидатуру зняв. Прошу тоді підійти, отримати бюлетінь. Четверо суддів не підтримали жодного кандидата, 14 проголосували за Сергія Болотіна. Обрати на посаду голови апеляційного суду Хмельницької області суддю Болотіна Сергія Миколаєвича, який отримав необхідну більшість голосів строком на 3 роки, але не більше, як на строк повноважень судді у порядку, визначеному законом. З огляду на те, що мене висунув саме колектив, для мене була певна неочікуваність. Перші кроки – це консолідація з місцевими судами, оскільки, враховуючи кадровий голод, який склався в апеляційній інстанції, ми дещо, може скажу, некоректно відірвалися від місцевих судів. Це формування єдиної практики в області, на теренах і підтримання її іміджу судової системи на теренах Хмельницької області. Вважаю, що дуже достойна заміна, тому що він дійсно, незважаючи на свій молодий вік, він сьогодні багато вже зробив, він досить фаховий, фахівець хороший, і я вважаю, що досить достойна заміна. Тетяна Присикар, Іван Мовчан, новини, Поділля Центр. Письмові докази у справі, де фігурує начальник обласної держекоінспекції Віталій Гуменюк, розглядали у Хмельницькому міськрайонному суді. Представник потерпілих на засідання не з'явився. Сторону обвинувачення представляла прокурор Хмельницької обласної прокуратури Ольга Шістка. Заслухавши її та захисника обвинуваченого, суд вирішив відкласти засідання на 11 травня та викликати свідків для з'ясування достовірності його підпису під письмовими доказами у справі. Нагадаю, у жовтні 2014 року під колеса авто Нісан, яким керував
начальник обласної держекоінспекції Віталій Гуменюк, потрапила 81-річна пенсіонерка. ДТП сталася на пішохідному переході вулиці Володимирської. Від отриманих травм жінка померла на місці. Судові засідання тривають від лютого 2017 року. Хмельницький фестиваль «Грінфест» змінив назву та не змінив концепцію. 30 червня на території міського пляжу стартує 6-й молодіжний фестиваль під назвою «Майфест». Вперше цього року його головним організатором виступає управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. На думку засновника фестивалю Степана Кушніра, від зміни назви постраждає головна ідея «Грінфесту». Фестиваль «Грінфест» він матиме назву «Грінфест», тому що в ньому сама суть і філософія. Я не маю нічого проти щодо експериментів в програмі, щодо конкретних людей. Тобто єдине бентежить те, що втрачаючи назву, ми втрачаємо суть. І там десь ми побачимо скоро, що може з'явитися якась будівля, дві, три, тому що люди не будуть говорити про парк. Вони його забудуть, тому що немає того, що робить промоцію парку. Чому Майфест, чому не Грінфест? Це, ну, пояснення є дуже простим. По-перше, тому що засновник Грінфесту сказав, що Грінфест був останній, значить, потрібно було щось змінювати, так? Фестиваль мусить бути молодіжний до Дня молоді. Ось тут на території 4 гектарів зеленої зони міського пляжу 30 червня стартує 6-й молодіжний фестиваль. Цього року Майфест. Першим організатором дійства стане управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Як розповіли члени робочої групи, діятимуть освітньо-культурна і художня зони, а також вперше зона гумору. Буде змонтовано і дві сцени, на яких виступатимуть рок і поп-гурти. Нагадаю, минулого року на 5-му ювілейному Грінфесті презентували концепцію майбутнього молодіжного парку. Тоді засновник фестивалю Степан Кушнір сказав, що саме його створення було метою Грінфесту. З хвилини мовчання та гімну України розпочали висаджувати квіти на алеї Героїв Небесної Сотні в селі Олешин Хмельницького району. Анастасія Каплун навчається у місцевій школі. Разом з однокласниками долучилась до акції. Одразу, як почули про неї, захотіли прийти сюди і допомогти, щоб всі мешканці нашого села і учні нашої школи приходили сюди, і це нагадувало їм про Небесну Сотню і героїв, які загинули, захищаючи нас. Військовий Богдан Гурський представляє частину, що дислокується у Грузевиці Хмельницького району. Чоловік каже, у подібній акції участь бере вперше. Це пам'ять загиблим Небесній Сотні, об'єднує всіх да, патріотів наших, нашої от рідної неньки землі. Таку акцію у селі Олешин започаткували минулого року. Тут висадили 187 дерев. Це бузок, калина та горобина. Цього року вирішили доповнити алею квітами. 100 корчів і рисів, не всіх кольорів, але ми будемо потихеньку додати і додати. Будуть і козарики, і буде і льонок. І ми хочемо навколо пам'ятного знаку висадити таким прапором України. І сьогодні буде саме головне висаджена материнська квітка – це чорнобривці. Де Сапа? Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. На черги у міському відділі міграційної служби скаржаться хмельничани. Щоб отримати талон і подати документи на виготовлення ID-картки чи закордонного паспорту, клієнти приходять на Пушкіна 15 за кілька годин до відкриття міськвідділу. Наплив клієнтів в обласному управлінні міграційної служби називають сезонним. На мотоцикл ваш. Вчора в 10-й годині вже талонів не було. Я, як громадянин України, маю третій день попідряд приходити зранку займати чергу, щоб отримати талончик. З якої години ранку сьогодні? З 8-ї. Черги могли бути менші. Трошки величенькі, тому що не співаємо. Получається 13 чоловік, тільки получає 13 паспорт український. Талончики 13 чоловік, так що не всі можуть сьогодні отримати. Ми
видаємо талони на український паспорт і на закордонний. На український видається до 13 талонів, плюс 4 талони видається сьогодні на сьогодні. І 33 на закордонні, плюс 4 черга на місяць вперед. Сьогодні хто реєструється на 8 червня. От. Реєстрація відбувається на 8 червня. Можна зареєструватись на сайті, там черга 2 тижні, в терміналі місяць. Також сьогодні на сьогодні талон можна взяти. Зараз кількість талонів збільшилася, їх більше, тому що в нас прийом ведеться уже на двох робочих станціях. Я не вважаю, що це велика черга, просто люди прийшли зранку, бо їм так зручно. Зараз вони беруть свої талони і йдуть по домах. Це Грушевської, 87. Тут також зібралось чимало бажаючих віддати документи на виготовлення паспорту України для виїзду за кордон. У порівнянні з минулим роком на Хмельниччині вдвічі зросла кількість бажаючих отримати ID-картку та біометрику. За виготовлення закордонного паспорту від початку року звернулося 43 тисячі подолян. Торік за цей період таких було 19 тисяч. Зменшити черги в управлінні міграційної служби збираються за рахунок збільшення кількості місць, де можна подати документи. Це не тільки збільшення саме територіальних підрозділів, так, і тих вузлів встановлених, які вже були попередньо, але це і також підключення центру надання адміністративних послуг, які також можуть надавати такі послуги. І чим більше вже буде залучення, наприклад, тих самих центрів надання адміністративних послуг. Наразі це працює в місті Кам'янці-Подільському і в місті Славута, а також на черзі це йде місто Хмельницький. Наталія Сідова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Виробників спортивного одягу із логотипами світових брендів затримали працівники Подільського управління департаменту кіберполіції. Про це повідомив начальник відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Олег Дядик. Троє жителів краю налагодили схему виготовлення та продажу товарів із логотипами світових компаній. Поліцейські провели 18 санкціонованих обшуків та вилучили близько 30 тисяч екземплярів готової продукції, комп'ютерну техніку, обладнання, документацію та понад 300 тисяч гривень готівкою у різній валюті. До відділу протидії кіберзлочинів в Хмельницькій області звернулися представники відомих світових брендів спожиття спортивного одягу із тим, що в інтернет-магазині здійснюється реалізація спортивної продукції із незаконним нанесенням торгових знаків їх же брендів. Відповідальність за даний злочин передбачає від 10 до 15 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Власні проекти представили випускники Хмельницької школи волонтерів. Гроші на реалізацію цих ідей випускники шукатимуть самі. Як їх розробляти, вчилися впродовж місяця. Розфарбувати дерева у сквері імені Франка і створити нові фотозони – це новий проєкт, який запропонували випускники школи волонтерів. Він називається «Нове життя старим місцям». Авторки проєкту – хмельницькі школярки Нора і Даша. Алея, яку ми плануємо розфарбовувати, знаходиться позаду мене. Ресурси, які нам для цього знадобляться, це вапно, яке буде в основі нашої так званої фарби. Ми використовуємо вапно для того, щоб не пошкодити дерева, що є найголовнішим. Також ми використовуємо спеціальні барники для вапна, пензлі та рукавички, залежно від того, скільки людей нам буде допомагати реалізувати це. І, звичайно, ми знаємо художника, нам потрібно, щоб розфарбувати одне дерево на тему відродження. Це буде створювати певну фотозону, яка буде актуальною серед молоді, та й не тільки. Ми не прораховували, скільки це буде коштувати, але так як фарби, барвники та вапно не дуже дорого коштують, я думаю, що цей проєкт буде легкий у реалізації. Крістіна Гребенко, випускниця школи волонтерів, пропонує облаштувати у Хмельницькому зони для куріння. У нас в місті багато курців, приблизно 16%. Їм сказали, де курити заборонено, але не сказали, де дозволено. Встановлення зон для куріння дозволить комфортно проживати в одному місці і курцям, і людям, які не палять. Крістіна визначилася, де саме в місті хоче розмістити зони для курців. Це Кам'янецька, 39, поблизу слідчого ізолятора, та Кам'янецька, 2, біля набережної. На це мені знадобиться 1032 гривні, що входить труби для підтримання знаків, таблички, хомути для їх закріплення.
Шукати гроші на реалізацію власних ідей випускники школи будуть самі. Гарантії реалізації ніхто не дає, все залежить від них особисто, для того, як вони мають це все зробити, і які зусилля вони в цьому напрямку будуть реалізовувати. Надалі, якщо буде розголос цього проєкту, якщо сподобається, то, можливо, ми їм допоможемо в написанні проєкту участі, на участь бюджету участі, і, можливо, вони виграють цей проєкт і отримають кошти на реалізацію більш масштабно. Випускниками 3-ї Хмельницької школи волонтерів стали 30 хмельничан. Усі вони отримали сертифікати про закінчення навчання. Нагадаю, що цей освітній проєкт в обласному центрі почав діяти 11 квітня. Його організатор – Хмельницька громадська організація «Молодь за краще майбутнє». Наступний набір до школи волонтерів планують оголосити восени. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр. Дарувати корм для тварин замість квітів попросили гостей свого весілля хмельничани Олександр та Юлія Томичі. Так вони вирішили допомогти місцевому притулку для собак «Врятуй життя». Молодята разом зі своїми весільними свідками для тутешніх тварин принесли харчі, крупи та м'ясні обрізки, а напередодні передали сюди корм. Його молодому подружжю на весілля гості дарували замість квітів. За словами Олександра та Юлії, інакшого варіанту з подарунками не обговорювали. Я не одну собаку спас від загибелі, і тому знаю, як тяжко їх лікувати, як тяжко їх, так скажемо, тут утримувати, тому що держава гроші не виділяє, ніякої помічі немає. І ми вирішили з Олександром проявити таку ініціативу, і в нас запрошеннях ми написали, щоб нам гості замість квітів приносили подарунки – корм для тваринок. Олена Цой була свідком на весіллі Томичів. Каже, такої ідеї з подарунками ще не зустрічала. Загалом на весіллі назбирали 50 кілограмів корму для собак. Це перший наш такий досвід. Ми ніколи не зустрічали таких ініціатив. І це дуже-дуже приємно, що всі підтримали, всі везли із Києва, із Хмельницька, із Чернігівщини. Взагалі, кількістю ми були дуже вражені. Працівниця хмельницького притулку для собак Марина Бублієнко каже, подарунку від сім'ї Олександра та Юлії тут раді. І додає, завдяки такій допомозі вдається утримувати тут 4-лапих безхатьок. Тільки допомога, більше ніяк. Люди допомагають, привозять, бо самі ми не впораємося. Це дуже важко. У мене на один раз, щоб їх погодувати, йде 2 мішки корму. А щоб зварити кашу, а ми її варимо щодня, то мені потрібно 2 відра крупи і кілограмів 6-7 чогось м'ясного. Наразі у притулку «Врятуй життя» перебуває 70 собак. Надія Драганчук, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відтворили фрагмент старовинного польського весілля. Зеленім гаїку канарі чекнуті, юшкоє панєнство Янусю не вручі. Виконавець ролі нареченого Денис Костюк розповідає, до ролі готувався 3 тижні. Найважче було там рухи, запам'ятати всі точно там. А найлегше слова, небагато слів. Настя Гусейнова у постановці «Наречена» заради цієї ролі дівчинці довелося вчити польську мову. Нам написали сценарій на польській мові, і ми вирішили, щоб це все було досконало, так як повинно бути, то ми вивчили польську мову. Фольклорний гурт «Слобожаночка» при Слобідко-Красилівській школі діє 3 роки, а розпочинався він як фольклорна експедиція. Діти захотіли самі більше дізнатися, як було колись, як це. І ми організували спочатку, це починалося як фольклорна експедиція, збір матеріалу, пісні записували, текст і мелодії, бабусі наспівували на диктофони нам, а потім це все трошечки докупки, створили сценарій і спробували, створили вже гурт. Ніби спочатку це як театральний гурток, потім ми його назвали гурт «Слобожаночка». До бібліотеки гурт завітав на відзначення Дня Полонії. Також цього дня у Польщі відзначали День прапора, що має 2 кольори – білий та червоний. Білий колір завжди означав чистоту. І духовно так само, і не тільки, скажімо, тілесно, але в більшості це духовна чистота, які означають такі якісь риси більш такого морального характеру. І якщо бачимо червоний колір, то завжди в нас асоціюється з кров'ю. То в польському прапорі цей колір пов'язаний з відвагою, з кров'ю, яка пролита в боротьбі за незалежність Польщі. В рамках святкувань бібліотеці презентували книжки польською мовою. Запрошують і юних читачів, і зовсім дорослих.
Минулому році ми оголосили акцію «Спрезентуй польські книжки» для польського ставожишення міста Красилова. Ми планували відкрити відділ польської літератури в нашій бібліотеці. На цю акцію відгукнулися багато як і поляків, так і українців з нашого міста, що живуть в Польщі. Результатом цього стало, що ми відкрили не тільки бібліотеку одну в Красилові, але й дві. І ще в нас є такі маленькі села, де мешкають етнічні поляки, це такі як Антоніни і Слобідка Красилівська. А перед Новим роком ще одна студентська корпорація передала ще нам велику кількість книжок, якими ми радо ділимося з бібліотекою. Відтепер у бібліотеці діятиме клуб польської книги. Ольга Нісмянова, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.